Привіт! Ми вже з вами переходимо від повчальних творів, так як в нас було досі, і можемо зараз розмовляти про автора, який займався перш за все гумористичними, сатиричними творами. Це Валентин Чемерис. Валентин Чемерис – це людина, яка не тільки писала, там дуже багато, але й зуміла завжди бути в колі літературного процесу України. Тобто ми зараз пройдемося по певних етапах його життя, і ви зрозумієте, наскільки йому не була байдужа, тобто та течія, за якою рухається українська література, і як він всіляко намагався бути причетним до тих справ, де йде якийсь конкретний розвиток у цьому цьому літературному процесі. Дивіться, Валентин Чемерис, він народився в 1936 році, на жаль, 4 роки тому, в 2016 році він відійшов у вічність в місті Києві, але його батьківщиною є Полтавська область, саме село Заїчинці. І от, що ми знаємо про Валентина Чемериса? Дивіться, він закінчував літературний інститут імені Горького, він знаходиться в Москві, але тим не менш, після цього він повертається і багато чого робить в Україні. Дивіться, він є голова Дніпропетровської організації спілки письменників України. Він працював в адміністрації президента головним консультантом з питань літератури. Далі він був секретаром Національної спілки письменників України. Також член її президії Вищої ради. Багато років він працював в одній з відомих літературних газет, яка називається «Літературна Україна», і він не просто дописував, він був заступником головного редактора і завідувачем відділу сатири «Вишняк». Ну, ми знаємо, що, ну, як я згадувала нещодавно, що він перш за все увагу приділяв гумору і сатирі. Далі ми можемо сказати про нього, що багато є в нього творів, є маленькі там збірки оповідань чи гуморесок, а є трішки більші, але загалом він славиться саме цими збірками гуморесок та смішних оповідань. І ми з вами читатимемо одне з них. Це оповідання «Відька плюс Галя». Угу. «Відька плюс Галя» або ж «Повість про перше кохання». Така довга назва. «Відька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». Щоб ви розуміли, йдеться про період 50 років тому, але описується підлітками. І от в них такі от проблеми там, що аж треба йти на дуель, бо в Галю закохався Відька Горобець та Петро Білий. І от все це треба якось вирішувати. А яким іншим способом це можна зробити, як не використавши для цього такий старий-старий спосіб, та? Дуель. І от між ними відбудеться дуель. Але ми ще повертаємося назад і дивіться. Відьки є такий дух Федько. Ну, кому би то ще розказати про свої перечуття? Відька думає, як не Федькові. Федько стільки книг прочитав. Федько такий хлопак мудрий, з усіх предметів він все знає, тобто точно мені щось нарадить. І от він приходить і каже, ну а як би то признатися цій дівчині в коханні? І, звичайно ж, Федько, який прочитав дуже багато творів, рекомендує йому заспівати серенаду. Пригадуєте ці всі лицарські речі, про які ми говорили в творі, про які ми говорили, читаючи твір «Дон Кіхот». Та? І от він рекомендує йому заспівати серенаду. Відька не вміє ні вірші писати, не знає, як тут на гітарі грати. Ну, нічого він не знає, та? Але в нього є вірний друг Федько,
Такий собі вірний Санчо Панса, який все йому організує, і вони спробують вночі прийти під будинок коханої і виконати для неї цю ліричну серенаду. Насправді, будьмо відвертими, оповідання цікаве. Цікаве, і навіть якщо тобі за 20, а описується 14-річні діти, це все одно дуже колоритно. І я гадаю, що вам має припасти до душі цей твір. Дивіться, ми з вами розділимо його на дві частинки, і поки ми читаємо з вами до розділу, зараз скажу, на Голгофу. До розділу на Голгофу. Добре, дивіться, що від вас я б хотіла отримати як домашнє завдання. Опишіть мені, будь ласка, три найсмішніші для вас моменти. Але це не має бути, було смішно, коли Федько радив йому заспівати серенаду. Ні, оберіть, будь ласка, який саме конкретний момент і гарно його розпишіть, що там-то, той-то з тим-то, говорили те-то, або ди-ди-ди-ди. Якщо вам геть не сподобається, я не можу передбачити ваших поглядів, так? Тоді, якщо вам не сподобається, то якийсь наймінімальніший сміх, якщо вас викликало, опишіть ці три моменти, якщо хоч усмішку маленьку вас викликало. А так бажаю вам гарно відпочити, набратися сил і, звичайно ж, бережіть себе. Обіймаю вас. Па-па!